Фестиваль лемківської культури «Гомін Лемківщини» вперше відбувся на Пустомитівщині. Більше тисячі людей з усієї України та з-за кордону приїхали до села Зимна Вода, щоб ознайомитись з історією та звичаями предків. Чомусь тільки тут в Зимній Воді, тому що так вийшлося, що на Львівщині Пустомитівський, Гродоцький район саме більше заселений лемками. Так багато людей зібралося, які вшановують свою лемківську культуру, своє лемківське слово. Фольклорні та естрадні солісти, музичні і танцювальні гурти. Впродовж 2 днів публіку з різних куточків світу розважали понад 30 колективів. У всіх виконавців єдина мета – нагадати присутнім про переселення 120 тисяч лемків внаслідок угоди про обмін населенням між польським та радянським урядом. Я на фестивалі їжджу не тільки з Києва, сюди. Я їжджу і в Польщу на фестивалі, тому що я там народився. І все, що відноситься до Лемківщини, воно мене турбує. Пані Михайлина живе та народилась в Аргентині. Батьки жінки, лемки з Івано-Франківщини, ще з малку вчили її любити рідну землю та культуру. Я хочу почути українські пісні, бачити добре наші строї, любов до нашого, до Лемківщини, то щепила. Червона калина, лише що лемки кругом. Вони не тільки у Львові, вони не тільки в Польщі, вони в Канаді, вони в Америці, вони в Німеччині. І всі ми об'єднуємося такими ватрами. Художник Енді Ворхол та Епіфан Дровняк, письменники Іван Филипчак та Юліан Тарнович. Вони та багато інших лемків зуміли здобути світову славу. Що вартує тільки одна назва Енді Ворхол? Художник світового значення, який, якщо я не помиляюся, у 2008 році ці картини були найдорожчі в світі. Хотів би сказати слова вдячності і нашому депутату Верховної Ради Богдану Дубневичу, тому що на сьогодні, як би не було, в основному фестиваль проводиться на ентузіазмі небагатьох людей. Сьогодні на Львівщині проживає близько 120 тисяч лемків. Загалом в Україні їх налічується понад 100 тисяч. Найбільше у Закарпатській області.